Привіт, це Віталіна і відео на каналі Сімейний сад. Сьогодні поговоримо про сорти мускатного гарбуза та приготуємо ароматну випічку. Недаремно осінь в багатьох асоціюється із гарбузовим сезоном. Зовсім не дивно, що навіть відомі ресторани змінюють своє осіннє меню сезонними новинками і стравами із гарбуза. Із цієї чудової несправжньої ягоди можна приготувати безліч різноманітних страв. Від супів-пюре, каш до смачної запашної випічки. І не любить страв із гарбузів, мабуть, хіба той, хто готував їх із сортів кормових, які не мають надзвичайно високих смакових якостей. Сьогодні ми поговоримо про ті гарбузи, які точно можуть стати родзинкою ваших улюблених страв, тому що мають високі смакові якості, гарно зберігаються та дарують красивий гарний урожай. Отже, перший сорт, із яким хотілося б вас познайомити, це сорт родзинка. Він ідеальний для дієтичного та дитячого харчування. Плід цього гарбуза циліндричний, оранжевого кольору, масою 3-4 кілограми. Вегетаційний період 120-125 днів. М'якоть темно-помаранчева, щільна, хрустка, солодка і дуже ніжна. Транспортабельність і легкість хороша. Сорт, звичайно ж, універсального використання. І ще один дуже смачний, ароматний сорт – це арахісове масло. Це ранньостиглий сорт німецької селекції. Вирощують через місячну розсаду або прямим посівом насіння в ґрунт. Плоди грушоподібні масою до 4 кг, кремового кольору. М'якоть дуже солодка, яскраво-оранжевого кольору, щільна і соковита, з мускатним ароматом. Цей сорт чудово зберігається, а також ідеальний для домашньої кулінарії. А якщо ви дуже полюбляєте гарбузові каші або супи-пюре, тоді вам обов'язково варто виростити чудовий сорт мускатного гарбуза. Це новинка. Це середньостиглий сорт, плоди циліндрично-овальної форми жовтого кольору. Маса середнього плоду 4-6 кг. Врожай може зберігатися аж до року. Звичайно ж, ми також не можемо встояти у гарбузовий сезон, не приготувати із нього смачних, корисних страв. Для дитини частіше готуємо каші, для чоловіка – крем, супи із сиром фета, наприклад. А я полюбляю гарбузову ароматну випічку. Сьогодні будемо із вами пекти мафіни. Сьогодні у нас суперлегкий і суперсмачний рецепт. Ідеальний як для лінивих, так і для дуже заклопотаних, тому що не потребує попереднього приготування гарбуза. Отже, нам потрібно 150 грам гарбуза, 100 грам борошна, 80-100 грам цукру, 2 яйця, 3 столові ложки олії, пів чайної ложки розпушувача і стільки ж кориці. Розігріваємо духовку до 180 градусів та розпочинаємо приготування. Натираємо гарбуз на дрібну тертку. Далі змішуємо цукор, яйця та корицю і збиваємо їх віночком. Потім додаємо борошно і розпушувач. Збиваємо та додаємо олію. В кінці вводимо гарбуз та перемішуємо. Розливаємо тісто у форми та відправляємо в духовку орієнтовно на 30-35 хвилин. Ось аромат на весь дім. Прикрасити мафіни можна як завгодно, на що вистачить фантазії. Варіант на швидкоруч – посипати зверху цукровою пудрою чи корицею. Мафіни можна подавати до столу смачного. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та діліться відео з друзями. Зустрінемось! Па-па!